Добрий день. Про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Українська тенісистка Еліна Світоліна пробилася до четвертого кола турніру в Римі. У столиці Італії Світоліна вдруге поспіль перемогла представницю Росії. Цього разу Світлану Кузнєцову 7-6, 6-4. Наступна суперниця Еліни – чешка Вондроушева. Дмитро Михайленко більше не головний тренер клубу «Дніпро-1». Звільнення сталося після поразки «Дніпрян» Маріуполю в третьому турі УПЛ. Сьогодні зіграє ще три поєдинки туру. Олександрія прийме Ворсклу, Інгулець – Десно, а Динамо зіграє у Львові. Завтра третій тур завершить поєдинки Олімпіка проти Минає, Руха проти Колоса, а Зоря прийме Шахтар. Фаворитом, звісно, вважає чемпіона України. Ймовірність перемоги Шахтаря – 63% проти лише 16 в господарів. Нічия – 21%. Свій останній офіційний матч гірники проводили рівно місяць тому. Спонсор показу парі матчі грають вони «Перемагаєш ти». Найкращий клуб Європи «Баварія» стартувала в Бундеслізі з надзвичайного розгрому суперника. Мюнхенці розчавили далеко не найслабший клуб Німеччини – «Шальке» – 8-0. Це все на цю мить. Наступний спорт вже з понеділка. Па-па!